В Южному відбулись щорічні четверті велоперегони серед дітей. Цього разу участь в гонці взяло більше сотні маленьких южненців. Спортивний захід проходив 20 травня на проспекті Миру. На місце змагань юні учасники приїхали на власному транспорті. Перегони тривали більше 2 годин. Вранці 20 травня проспект Миру на деякий час перетворився на справжню спортивну арену. Маленькі южненці, впевнено сівши за кермо свого двоколесого друга, поборолись на швидкість. Перед початком змагань обов'язковим стала перевірка заявлених учасників, які перед цим зареєструвались через інтернет. Першими розпочали старт найменші учасники перегонів. Підтримуйте, зрителі, хлопайте! Перші учасники нашої гонки! Для участі в гонці кожен малюк отримав захисний шолом та спеціальний порядковий номер. Змагання проходили в декількох категоріях, залежно від віку учасників та діаметру колеса транспорту. Підтримати юних велосипедистів завітали учасниці школи східного танцю «Алмаз». На відміну від маленьких учасників, більш дорослі мали проїхати 2 та 3 кола гонки. Мені подобалось на второму кругу в поворот ходити. Взагалі трудно було сьогодні? Ну, да. Уже 2015-го я приймав участь в велогонці. Мені це подобалось. І зараз я вирішив теж прийняти велогонку. Я приїхав вторим. Тяжело взагалі було три круга? Ну, так. Так себе. А суперники? Ні, легкі. Що саме трудне? От повороти от ці от. Я приїхав першим. Я просто люблю кататися на великах. Давно катаєшся? Да. Около 5 років, навіть більше. Я першим. А ти першим? Да. Ти 2 круги або 3 катав? 1. А що саме трудне? Ну, поворот там. І кінець був трудний. По завершенню велоперегонів усі учасники отримали кольорові кульки, призи та грамоти. Також на пам'ять про цей день кожен зробив фотографію. Організатором спортивного заходу стала молодіжна спілка ОПЗ «Енергія». Ми подивилися на погоду і стало дуже радісно, що ми дійсно зможемо провести ці соревнования. Що ми 2 тижні потратили на підготовку, онлайн-регістрації, підготовку макетів, розпечатки, ну і ще багато-багато-багато дуже всього. Ми 2 тижні насправді активно готувалися для того, щоб за 2 години це все відбувалося. Але ми боялися сьогодні із-за кількості учасників, що це затягнеться часа на 4. Але дуже все швидко оперативно пройшло. Після урочистого нагородження юні спортсмени зробили спільну фотографію.